нагадуємо вам, що команда «Доброго ранку» збирає благодійний великодній кошик для тих, у кого немає можливості зібрати справді красивий кошик собі на пасхальні свята. Та? І вчора до нас приходили в гості, приносили нам яєчка. Так, ну насправді не приходила, а Христина привезла, так, із Львівщини, Жидачівського району, із селища Нові Стрілищі. Пані Ганна нам дала, ми покажемо, такі 10 гарнесеньких яєчок. Це наш перший наш подарунок для тих, кому потрапить увесь кошечок. Ну, а сьогодні вівторок, другий день, і до нас прийшла пані Галина. Ви вже, можливо, хтось її впізнає, пані Галина, у часі різдвяних свят випікала пампушки з нами. Доброго ранку. З чим ви сьогодні до нас прийшли? Чим ми будемо наповнювати кошик? Сьогодні я вам принесла гостру святкову закуску до м'ясних страв. Вона навіть може замінити мезим. Ого! Так. І дуже корисно її їсти. Вона покращує травлення, допомагає печінці, вона покращує навіть енергетику організму всього. І підвищує імунітет. А ще вона дуже смачна і корисна взагалі для всього організму і для свята. Усе це ми будемо освячувати, так? Так, звичайно. Так, я вже бачу бурячок. Ось тут я покажу. А я вже бачу щось дуже пашне. Що ж це хрін? Так, ну бачите, вже пані Галина вже нам спростила всі насправді процеси найскладніші, тому що ви вже... почистили. От ми говоримо, що потрібно зробити ранкову розминку. А для чого та ранкова розминка? Встали, начистили хрін. Ви плакали, коли хрін чистили? Ой, дуже. І одразу прокинулися. Але зараз є, от колись терли на терку хрін, а зараз є нові способи. Є комбайни, є блендери, є м'ясорубки. А то вже той процес не цікаво так. Але ви прийшли з теркою сьогодні. Я прийшла з теркою, щоб все було так, як наші предки працювали. Як має бути. У мене бабуся колись, батько йшов на город копати хрін, ми діти йшли з ним, дивилися, де вже такі маленькі стебельці зелененькі, впізнавали, чи це ті стебельці, чи ні, чи це ті листочки. Викопували хрін, і батько казав, він має бути злий і такий дикун, тому що так, з такого хрону виходять цвіклі добрі. Бурячки називали цвіклі, моя бабуся називала їх цвіклі, а ще називали хрін царське око. А чому? Тому що воно, хрін допомагає для зору навіть. От якщо його навіть просто носити з собою, а ще є така прикмета, що на гроші, якщо свячений хрін покласти собі в сумочку, шматочок, то будуть у вас цілий рік триматися гроші. Ого! Дорогі глядачі, що треба робити? Так, але насправді, знаєте, що мені цікаво? От ви кажете, що хрін має бути старий. Старий – це вже великий хрін, так? Повинен бути. Ну так, він має бути, знаєте, такий більш покручений, він тоді зліший, якщо сам корінь такий покручений, він зліший, і він має більше гіркоти, і воно для бурячків краще. Такий моцний буде. Так, моцний, буде такий моцний. Так, як люблять наші чоловіки, так, в більшості. Ну, а якщо ми йдемо на ринок, так, і є такі малесенькі хроники, і жінки нас запевняють, беріть, він дуже буде такий. Не вірити. Важко його чистити, хіба якщо ви маєте комбайн і просто його в комбайн закинете. Або робочу силу, яким можна це. Так, або таким чином. Так. Давайте будемо переходити до процесу. Там. Отже, з чого ми починаємо? Якщо я не помиляюсь, хрін потрібно було замочити, так? Так. На скільки часу? На 5-6 годин замочують, нарізають шматочками, намочують на 5-6 годин. Якщо ми блендером або тим м'ясорубкою електричною. От. Наш хрін можна замочити, але він втрачає трошки свої властивості, ту гіркоту, оцей хріновий присмак. Так є. І тому я свій хрін не замочувала, щоб він не втратив наших таких особливих властивостей. А в принципі, для чого потрібно тоді замочувати? Щоб він менше пік трохи, і щоб вийшла трошки та гіркота, може не кожен любить. Слізовиділення були менше, так? Так. Ну, ви вже підготувалися, це в нас, щоб всі бачили, що це дійсно ми з хроном сьогодні маємо справу. От, але ви вже так зробили таку... Я частково натерла хрін, так. Добре, що ми робимо далі? Я ж хочу сказати, що хрін – це символ сили і здоров'я. І хрін клали в великодній кошик, тому що, щоб нагадати людям про страсті Христові, що йому було дуже важко, як він ж піднімався на Голгофу. І
це міцне коріння, яке символізує, коли людина вірить в Воскресіння Господнє, вона одним корінням себе збагачує, зміцнює, і цілий рік буде здоровою і щасливою. Ти знала про це? Бо я не знала. Так, я знала. До речі, всі елементи в кошику, кожна страва, кожен продукт, він щось насправді символізує. Не просто так ми збираємо саме ці, а не інші продукти до саме великоднього кошика. Про це ми будемо говорити не сьогодні, іншими днями у нас у студії буде, не хочу наперед так забігати, але буде людина, яка розкаже про усе, що ми несемо в кошику святити, що це означає. Ну, але сьогодні так, у нас сьогодні будуть бурячки з хроном. Давайте вже перейдемо до приготування. Так, я не знаю, чи ми будемо пробувати сьогодні цю страву. Ми дуже любимо з Наталкою пробувати одразу, але... Ще дотерти хрону, чи вистачить цього? Я думаю, що його достатньо. Тоді добре, тоді ми оттерли отакий хрін. Хрін поділимо на дві частини, тому що сьогодні ми будемо готувати червоний хрін, бурячки, цвіклі, і білий хрін. Це буде з кропом, яйцем і майонезом. От такого я ніколи не пробувала і навіть це не дуже... знала, що таке існує. Не додаємо чесник. Так. Наш, в часі страсного тижня теж можна собі робити такі, правда ж? Ну, з яйцем ні. А з яйцем вже ні, точно. Цілий, та, з яйцем ні. Оцей з буряком бурячки можна. Можна сирий буряк використовувати. У мене варений буряк, але можна використовувати сирий буряк, або просто натерти хрін і просто соку буряка додати сюди, додати солі, перцю, цукру і можна вже споживати. Які тут запахи. Так, ми треба ще трошечки буряка. От ви кажете, знаєте, про техніку. Я завжди згадую, моя свекруха каже, що дирони найсмачніше виходять все-таки, коли вручну їх натирати. Так. І бурячки оцвіклі ті. Я теж натираю так, тільки руками. Так, зовсім правда? Я, ну, техніка, вона по-іншому натирає, інша структура. Але які то є наші господині, ти подивись. Є техніка, ні, потрібно вручну, бо так буде смачніше. А потім я користуюся технікою, коли десь так, коли а якщо у нас є та, то тільки... Але це якийсь особливий процес. Так, так, в часі свят всіх. А потім ти дивуйся, що приїжджають іноземці в Україну і кажуть, я хочу одружитися з українською жінкою, бо вона все вміє, все може і все знає. Дивіться, як треба ще бур'як вибирати? Треба бур'як вибирати червоний, циліндричний, щоб він не мав отаких прожилок білих. Тому що потім він буде... кольору не буде мати, а для того, щоб буряк мав колір, додаємо до, як він закипить, додаємо до води оцет і цукор. Так, в принципі, коли ми варимо борщ, так, щоб не втрачати так, колір. Так, щось так. Я а потім заливаємо холодною водою, щоб швидко повистиг так і почистити швиденько. Так, ну у нас насправді вже мало часу залишається, а я дуже хочу, можливо, ми зможемо якось вам допомогти. Так. З білим варіантом, зі світленьким. Давайте з червоним таким. Я зможу нарізати зелень? А, прошу. Це я точно вмію. Так, зараз. Прошу, прошу. Так, я вас візьму, гаразд. Дощечку. Це пані Галина прийшла зі всім своїм, підготувала. І ці смачні бурячки, пані Галино, отримує хтось із нужденних, насправді. Гарна у нас ініціатива така цього року вийшла. Тому що свято повинно бути у всіх, що, правда? Благодать, звичайно. Кожна господиня на Великдень готує багато страв, і вона зобов'язана запросити до хати кожного, хто прийде, зайде, і обов'язково пригостити всіма наїдками, які вона приготувала. От, перемішуємо буряк з хроном, додаємо солі до смаку, цукру, щоб вирівняти смак. А, цукор ще потрібно. До речі, я хотіла розказати нашим глядачам, що буряк, ми з тобою говорили сьогодні, ти мені розказала про те, що він дуже хороший для вагітних. Так, дуже хороший. І цей в буряці є такий таке джерело бетаїну, яке допомагає розщеплюватися жирам тим, хто хоче схуднути. Дуже хороший варіант. Ще має багато йоду. І йоду. Так. Знаєте, все, що з українського городу, воно все корисне. І найкраще засвоюється організмом, так говорять наші і дієтологи, і експерти із здорового харчування. До речі. Лимонний сік замість оцту, щоб ми не травилися. А якісь пропорції? Чи так от ви вже відчуваєте на око? Я на око відчуваю, і залежно, який хто що любить. Ну,
в принципі, можна і пропорції там на 300 грам буряка, десь грам 100-150 хрону. Якщо у вас вийшов самі ті бурячки, цвіклі, вийшли гострі, то ви не лякайтеся, тому що спочатку не будуть гострі, а потім ця гострота пройде. Та. Дивіться, у нас дуже-дуже-дуже мало часу, але мусимо доробити цей ще рецепт. Допоможіть нам, що ми можемо з Наталкою швиденько... долучитись до цього проекту. Треба потерти часу. Бачу, одні проекти в голові. Це додати сюди до хрону. Так. Добавляємо майонез. Майонез можна зробити самостійно, домашній. Так, так. У кого є час на це і навики. Що ми робимо з яйцем? Яйця натираємо. Натираємо. Так, давайте я візьму. Давай ложечку, я буду вам мішати, а ти натираєш. Так, натираю. Я вас позичу ложечку, ви вже... Так. Так, я натираємо. Ми на іншу сторону візьмемо, так? Візьмемо. Ага, то зубчик чеснику. Ага, давайте ми тоді отут. Так, ну я поставлю, так ми будемо пам'ятати. І яєчко теж сюди, так? І сюди. Консистенцію можна собі відрегульовувати. Так, давайте тепер ще раз скажемо інгредієнти, що входять в нас в... Це хрін, варений буряк або сирий буряк може бути, сіль, цукор, олія і лимонний сік. Можна гаразд. Тут ще йде, дуже гарно пахне. Він такий весняний, так, дуже. Тому що зелень. Багато зелені кропу, майонез, чесник, хрін і яйця. Дуже вам дякую. Сіль, цукор, так само. Дуже вам дякую. Я бажаю вам і вашій родині гарних великодніх свят, як і бажаю, в принципі, всім львів'янам, всім, хто буде святкувати у неділю це свято. Ну, а ми рухаємось далі.